У Києві проходить міжнародний конгрес психоаналізу. Традиційно він відбувається раз на рік в різних країнах. Цього разу обрали саме Україну. Цьогоріч фахівці з України, США, Франції та інших країн шукають відповідь на запитання, що таке батьківщина. До дискусій та обговорень організатори запросили видатних діячів науки, культури, мистецтва. Світові зірки психоаналітики кажуть, що проблема ідентифікації особистості гостро постала в світі. І кожна нація любить батьківщину по-різному. Українські ж науковці зазначають питання «Хто я?» чи не кожна людина ставила перед собою під час Революції Гідності. Кажуть, люди частіше замислюються над цим в період бурхливих змін. Сьогодні низка європейських країн намагається повернутися до своєї ідентичності. Постає питання, що таке батьківщина, нація, патріотизм. Це відбувається з різних причин – через економічні проблеми, через міграційні процеси. Люди міняють громадянство, виїжджають вільно кудись, але ж душа їхня лишається часто там, звідки вони фізично вибули. Чому ті, хто поїхав далеко і багато років тому, вертаються вдома померти?